Я не впевнений, що я все An дослідив. observatory, a place for a man to witness the magnificence of the universe. But such insights are not what the champion of light is looking for. He has come to find a weapon. Окей. У мене дуже мало фонарей. От мапа. Ми зараз знаходимося десь тут, на 5. Вона йде от такою загауленою. Добре. Зрозуміло. На ліфті туди, коротше, не подивишся ніяк. Ще ця падла буде мені заважати. Так, а куди піти? Ну, я розумію, що це буде найпростіший спосіб. Але... Коротше, треба подивитися. Треба ж знайти все ж таки рукописи. Ох-хо-хо. Фух. Клас. Ну, на це частіше патрони попадаються. А от і рукопись. Все, як я хотів. I've seen the enemy, and it's me. I've faced dark horrors before, things that live in the unimaginable pressures of the world beyond our own. Sometimes they masquerade as humans. That's what ultimately lurks inside Mr. Scretch. He's every mean-spirited tabloid story about me, an evil caricature, a creature formed in that vague territory of misconceptions, half-truths, and the dark imagination of people who heard a story about me. An urban legend made flesh. A serial killer. My dark half. Brought to life by the power of Cauldron Lake. Мені здалося, чи на імені Скретч він робить Скретч, він такий... Кльово, що вони це продумали? Ну, чи не продумали, не знаю, ну, коротше, класна фіча. 15 сторінок. Фух. Мені ще здається, що цю гру треба, коротше, проходити декілька разів, щоб все зібрати. Знайти, та й все таке. Так, ми фонарь поки що обійдемо. Мабуть. Так як тут велика територія, то її можна спокійно обійти зараз і знайти все, що тут є. Привіт. Нормас, можна поки так походити. Якщо мені треба було війти сюди, то ми поки походимо, все знайдемо. Я так розумію, що кудись ми ще підемо потім по цим всім домікам. Скоріш за все, ми там не зайдемо туди. Що тут у нас? Опа! Ху-ху-ху-ху! Гранати, клас. Так, як міняти? Ага. Хай поки буде. Все, тут більше нічого немає. Я думав, що буде сторінка. Можливо, вона там десь буде внутрі. Блін, треба ж... О, точно, на мінімапу треба дивитися. Я тупо не дивлюся, і це фігово. От сторінка. Читаємо. Павук. Ну ні павуки. The spiders aren't really the work of the enemy. They're a side effect. A part of the dark place's less significant fauna that has managed to slip through the opening I made when I arrived.
Less an animal than an idea that has assumed the form of an animal. Makes them no less dangerous, but at least they're a little easier to deal with. The darkness doesn't protect them like the Taken, and thus they can be destroyed by either light or bullets right away. Я не хочу пауків, я арахнофоб. Я взагалі те, що скло. Типа, в хорори не граю. Пауків боюсь. Ну, ви зрозуміли, коротше. Так. Ну, сюди нема сенсу, да, спускатися, тут нічого нема. Треба обійти і подивитися, що з іншого боку. Опа. Здравствуйте. Що тут у нас? Тиск. The pressure of success got to me. My wife Alice was the sole thing in my life that anchored me. Suddenly it wasn't enough. I couldn't write anymore. I distracted myself with wild parties and whatever trouble I could scare up. I wallowed in the drama of my life, sure that Alice would stick with me even though she didn't sign up to be the lifeline of a tortured artist. It was my dumb luck she's not the type to give up. Це, до речі, найпростіший спосіб творчої людини кудись піти, типа набухатися, чи наркотики, чи ще щось. Не можу сказати, що я прям такий упоротий наркоман, чи щось таке употребляю. Взагалі тут не можна про це казати, мабуть, бо забанять. Але алкоголізм чи щось таке, це найпростіший спосіб, але найхуйовіший. А ну 20? 40! 40, мать його! 40. Ти чув? 40. Да звідки я тут... Жесть. Так, але все ж таки, давай подивимося, чи є тут швиденько щось. Якісь патрики. Ага, набої в мене є. Коротше, краще, типа, не опаруватися чимось, а кудись поїхати, чи щось подивитися, чи почитати. Я розумію, що типа алкоголь це найпростіший варіант, але він не працює. Ну, він працює зовсім не так. Він просто, типа, блокує тобі всякі якісь спогади чи ще щось, от, якісь там думки. От, до речі, ще одна штука. Щось воно не підсвічувалось. I've carried a flashlight and a gun for so long that I feel naked without either. It's all too often that I need them. The darkness protects the Taken. Shadows crawl over their forms like living things, protecting them from harm. Blows that would injure or kill a human outright mean nothing to them as long as the darkness persists. But light makes them vulnerable. Light burns the shadows away. The darkness that drives them is still in them, but now they're vulnerable. Flashlight and gun. Sometimes it feels they're all I have left. Окей, повертаюся до того, що я казав. Коротше, алкоголь не працює. Він лише як блокірує якісь штуки. Краще працює, щоб знов в тебе якась творчість з'явилась чи щось таке. Це змінити місце перебування чи заробити якийсь новий досвід. Не знаю, ніколи не займався програмуванням, там щось, типа, спробував покодувати, щоб більше щось розуміти і поваритися в цій сфері. Ну, там буквально тиждень навіть. Взагалі зараз в IT таке собі йти. Чи там, не знаю, спробувати, коротше, на байдарках поплавати і почитати, що там, от ці байдарки, що там є, чого нема, якісь прикольні штуки. Ясно. Скрипт спрацьовує лише коли я піднімаюся. Перейшов. Тут ще подивимося, чи є тут щось. І підемо вже туди. Так. Щось підсвічує. Ага. Патрончики. І все, да? Більше там нічого нема. Так, там я наче зайшов. І я дивився взагалі, що... І чи є тут щось, чи ні? Ні.
Welcome back, listeners. As you know, I'm Eddie Rodman, and I'm still talking to old gods of Asgard, who are doing their big comeback tour. How's that been going for you? Odin? Splendid! I'm having the time of my life. You know, I didn't realize how much I missed that. And what about you, Thor? It's okay, you know. Well, this must bring back a lot of memories. Oh, yeah. It's wonderful to be back on stage. If it wasn't for my knee, I'd feel like a young man again. Well, speaking of that, I hate to keep harping on this age thing, but I gotta tell you, I've heard your new songs, guys, and you sound really good. Thank you. And this may be a touchy subject, but to be blunt, you really don't sound, well, old. I mean the difference between your speaking voice and your singing voice, it's pretty striking. What the hell are you talking about? You saying it's not us singing on that record? What? What you talking about? No, I'm not saying that, guys, but I can't help noticing the difference. Son, you're on thin ice. You calling me a liar? Whoa, hey, let me just step in here for a moment, boys. Yeah, Eddie, they do sound different, but believe me, we're not talking Milli Vanilli here. These guys are the real deal. Why don't you come to the gig tomorrow night and see for yourself? Once they get on that stage, boom, things get real. Really? Believe me, they play like they're possessed. It's almost like magic. Look, you see my boys play, you see the old gods for real. These guys project a lot of power. They're not lightweights, you know what I'm saying? All right, Barry, I'll see if I can make it. Now, let's take another quick break here, and after that, we'll play the new Old Gods of Asgard single. Don't you go away. Угу. Можна було б, щоб вони ще музичку ставили після того, як от це все розповідали. Все, значить, все, що можна було, я тут забрав. Можна йти найпростішим шляхом сюди. Зараз, мабуть, буду підніматися і теж спрацює якийсь скрипт. На мене нападуть. Ну, це було б логічно. Ні? Дивно. Здравствуйте. Все? Не так багато. Ну і нам. До речі. Так, карабін. Не знаю, не впевнений. А ну. Хто там? Hello? А. I'm Dr. Rachel Meadows and... Wait a moment, it's you! I can't believe you dare show your face around here again. О. Окей. Спрацювало? Наче? Блін, я думав, це їх вб'є. Цю. Я думав, реально гранати їх. It wasn't me. I just look like him. Are you serious? That's what you're going with? Ну да, тупе виправдання. I'm trying to stop him. You saw those shadow things trying to kill me, right? I bet he got along with them just fine. Yes. Yes, he did. All right. Come on in. А може я найобую? Може. Він там... Я їх зараз сам на себе натравив. Чи щось таке. Це що? Mount Red of National. Все, та нічого не зрозуміло. А ну, давай. Hey, buddy. Надо I take a привіт. moment to talk to you. There's a party next door. I'm feeling pretty good right now. A little beer, a little fun, you know? It's nice. Я впевнений, що він просто включив музику і сам там сидить. It's a little weird for me too, you know? I mean, we don't just look the same. There's a lot we share. I mean, up here. I know you, right? So I was thinking maybe we could...
Я думав, що не з ними і дупа покаже. А там знов якийсь хтось. Да? These guys are getting out of control. Look, I feel like we're both victims of circumstance here. And maybe we could make some kind of effort to... І що? А, ти любиш тишу. Зараз підеш всіх повбиваєш? Цікаво, а потім побачив все це? Ну, коли його не здогоню. І що? Припустимо, там 30 людей. Що він одного там може і задушить? Чи це реально відчіпка на одного? Він просто сам сидить і такий. Ти знаєш, там, я людей вбиваю. Бачиш, як я намотав провод на руку? Ага. Все? Чи щось ще буде? Ага. Трошки щось є. Та блін, толпою на нього накинулись і завалили. Так, ну я зайшов вже. О, тут написано, що де це. Main Observatory, North Observatory, це друга. Ага. East. Main Storage. Угу. Коротше, думаю, що я тут повсюду буду ходити і дивитися, що де є як. Так, я сподіваюся, що тут дофіга світло і нічого не буде на нас нападати. Just a moment, I'll send the lift down to you. I didn't expect to see anyone here tonight, but I'm relieved to see an actual person. That's assuming this isn't some kind of cruel trick on your part, of course. Да, але я дуже хочу якось, не знаю, може... Це що? Боєприпаси це непогано. Може якась бумажечка у вас є тут? Нема. І на мінімапі щось там відображається, але це не лист, це щось інше. Зараз подивимось, що це. А, це оця штука. Окей. Добрий вечір. Doctor, the man who looked like me, what did he want here? There's a strange astronomical event happening right now. Something I can't begin to classify, but I think it's disabled our satellite. There's a very peculiar signal that we're receiving. A signal? That's what I'm here for. Well, so was he. But he didn't seem to understand it at all. He got very angry, sabotaged our imaging array, and now we're blind. I believe the event is still going on, but we can't pick it up. Is there something we can do? What he broke is essentially just a special camera, but we can't use the telescope without it. There's a replacement in my car. If you can get that to me, we're back in business. Consider it done. Tell me more about the signal. It's almost as if something's being transmitted to Night Springs. It's the strangest thing. It's quite elusive, almost as if it wasn't properly there. I don't know how to describe it. So, what was the signal like? I wish I knew. He appeared before I had a good fix on it. He was very pleasant when I was working, but when I isolated the signal, he suddenly forced me out of the control booth. He said it was none of my business. He seemed to change. Somehow he was very smooth and charming before that, but suddenly he became, I'm sorry. I'm not sure I want to talk about it. I have to ask, do you always wear that to work? I was at a party for a local art exhibition. Fascinating works. When I was called away by my assistant. Michael was the first to spot this event. I don't know where he is now, actually. He was supposed to bring us some food, but he never showed up. Tell me about the event. Oh, it's quite fascinating. It looks as if stars were changing, somehow. Or shifting positions. It isn't really happening, of course. Most likely it's caused by some kind of atmospheric refraction phenomenon.
but I've never seen anything like it. Did he hurt you? No, he didn't quite threaten me exactly, but those shadowy things started to crawl into view, and whatever the signal was, he seemed to be extremely frustrated by it. He just started breaking things and left. I thought it best not to interfere. You were lucky. He's done much worse. Yes. He showed me a knife, and he kept talking. He enjoyed the sound of his own voice. A proper maniac. You really aren't anything like him, are you? Та я мовчу. I try very hard not to be. І що він тут розтрощив? Я щось не бачу. Все складено, наче. Все ок. І взагалі пустила в обсерваторію якогось мужика лівого. Потім ще й мене теж пустила. Дивні речі, звісно, трапляються. Де? Випустіть мене. Ми заберемо пропасики. Опа, їх нема більше. І все. Good luck, and try to be careful. It's a very expensive part, and we don't have a replacement. Добре. Oh dear, that sounded more callous than I intended. Be safe. Що ти маєш на увазі? Зараз світло виробиться, коли я спущусь? Чи коли вийду? Давайте. Так. Кічечка. Блін, жалко не можна нажати на камеру, щоб, ну, в смислі на мапу, щоб подивитися повністю, куди мені там потрібно. Можна тут тебе покрутити якось? Мабуть, ні. А ну. Так, потім зайду. Нічого собі тут павутиння. Стопе. Павутиння. Що я там про павуків читав? Так. Так, а була павутина, коли я сюди приходив перший раз? This must be your car. Мені не подобається цей звук. Аж передернуло. Фу. Блядські павуки. Я не хочу їх так дофіга. Ладно. Вони хоч вмирають швиденько. Так, на них витрачати дробовик нема сенсу. Вони прям цей звук, я прям відчуваю, як воно десь шкрібеться. Сюка. І все? Так, а можна якось туди зайти, щоб... Так, давай. Ага, фонарь все. Тут нема сенсу заряджати. Все, більше нема? Добре, так краще. Блядь, да ви шуткуєте, типа кожен раз мені треба буде підніматися, потім спускатися. О, це буде дуже класно. Ні. Кожен сраний раз. Ладно, це щось новеньке. І що, воно мене прям прижме? Та ти інженер, батенька. Brilliant, you've got it. I'll just run a quick diagnostic on it. Yes, it's in perfect order. Це дивно.
Ладно, Right, це we're стара good to гра. go. Let's take a look at the skies. В смислі? А може не треба? Воу, все тут щось вращається, щось коїться. Класно. Але я не можу зараз, бачити, нічого робити. Ну, я намагаюся. О боже! Shut this down. Треба піти, The щось problem with the перезавантажити. automated coolant system. Somebody just interrupted the flow. So now what? Well, Іти в you could інше go and open the будівлю. secondary coolant flow valves manually. I know it's dangerous there, but, well, I got it! please come talk to me if you have questions. Окей, піднятися до неї, відкрити клапан з холодоагентом. Добре, а вона сказала піднятися до неї. Можливо, там є якийсь діалог, можливо, цікавий, хоча поки тут не було цікавих діалогів. Швидкий ліфт. Ну, це грузи піднімати якісь. Які, блядь? Півко? Is there something I should know about this coolant thing? Oh no, it's quite straightforward. The telescope is very heavy, and moving it generates a lot of heat. So do all of the electronics. Overheating could cause damage, so it shuts down automatically if the coolant fluid isn't flowing. And hot electronics generate instrument noise, which we want to eliminate as much as possible. What is this coolant anyway? Is it dangerous? We use liquid nitrogen. It's quite safe. If I can make it to the valves in one piece. Yes, there is that. Good luck. I'm assuming you didn't have this kind of trouble using the telescope earlier, when my double was here. No, it went very smoothly. Until he turned into a nutter. This doppelganger of yours doesn't seem to want anyone else to look at this phenomenon. Honestly, it seems a little pointless to me. There are many eyes on the sky. I'm not sure what we're gonna get once this thing is working again, but I have a hunch. I doubt it has anything to do with outer space, or that anyone else can see it. I think it's a message for me. For you? That seems unlikely. And even if it were a very localized phenomenon, surely it's visible to others in the area. Maybe, but I wouldn't bet on it. There's a reason he came here, and a reason he doesn't want me looking at it. У мене є все ж таки питання. Я зараз знаходжусь в темряві чи не в темряві? Досі не розумію. Тут вони, бачу, теж є зірочка. Чи треба тут теж щось жмакнути? Не знаю, ладно, поки що відкрити клапани з агентом. Коротше, повернусь, відкрию. Поки я точно знаю, що щось не тут, а ще мене трошки харить сигналізація. Just remember, you need to release all 3 valves. It doesn't matter what order you do it in. Знов сюди. А, вентиль. Нікого? А, його не вбив? Так краще. Блін, ну я думав, що буду заходити сюди. Мабуть, буду. Потім. Так, тепер куди? Де було щось схоже? Це мої друзі. Ну, вони такі странні. Тут я все, до речі, обійшов.
Угу, сюди не можна. А, точно, тут був... А, ні, на 15 сторінок. А де на 40 був, я не пам'ятаю. Хер з ним, коротше, мені треба не сюди зараз. Мабуть, оці баки. Воу-воу. Ну, їх прям дофіга було. Чого я дробовик не взяв? А я забув. Фіг з ним. О, бачу, десь тут є сторінка. Десь. Ага, вот. As a storyteller, my first real love was crime. And it was in that genre that I finished my first novel, starring the perpetually miserable Alex Casey, whose entire life was a wound that never healed. The books sold as fast as they hit the shelves. I wrote 5 more Alex Casey books, and they all were bestsellers. I became rich. I became famous. Success brought pressure, and I didn't handle it very well. Дивовижно, мені щось ніколи детективи не заходили. Ну, типа, я читав і читав досить дофіга від якихось мусорних, котре я не буду навіть називати. Бо це русня, по-перше, ну, на той період це так не дуже... Ну, коротше, це було норм. Але ні, це було теж погано на той час. Від деяких ось класиків і деяких ось більш таких... Ага, щось тут впало. Коротше, детективи я читав, але щось це не моє, прям зовсім не моє. Писати... Ні, це цікаво почитати, а от писати, ну точно ні. Це що? От в такої кількості норм їх вбивати. Так от, мені здалося, чи на мапі там щось мігнуло. Здалося, мабуть. Так, правильно, і все сюди мені, да? Нормас. По 3 гвоздя і їм норм. Йдуть відпочивати. Шо? Так, какого біса? Треба з помпою рілі бігати поки що. Де? Я його там не побачив. Не побачив не тому, що його заховали якось, а просто що я сліпий. Вот там. Так, клікаю. Ага. Контрольна точка, якась гидота літає. Можна його вже якось збити? Ауч. Не, ну я сам натупив. Все.
Так, можливо, мені вже потрібна хілка. Я зрозумів. Цей третій він десь тут, прям. Можливо, за будівлю. Не в будівлі, а за. От десь. Ні? Так, цей мерзотний звук звідти. Так, зрозуміло, не сюди мені. Ось. Так? О, да. Я впорався. Так, пустіть. Ха-ха. I released all the valves, Doctor. Is it working? Just bear with me a moment. Yes, I believe you've got it sorted. It's working again. Nicely done. Так, а і що далі? Sounds like trouble. I don't think they're happy with our success. Це бос? Look out, they found a way in. Мені ж гайки так будуть. Hold on a little longer. I've already got it isolated. Ух, я встиг. Окей. Треба було спочатку полікуватися, а потім сюди вже йти. Все? Ага, бачу, що ми. Це що? You all right? А, That was дуже дякую. I'm sighted in now. I still have no idea what I'm looking at, but it's very strange indeed. Oh, where are my manners? Please, come on up. I'm sorry, I was distracted. І що ти? Поки що сюжетна, ну вона така, типу, бігаєш, буваєш, і сюжети, те, що прям є. Просто перейди із точки А в точку Б. Oh, yes, it's coming in loud and clear. It's amazing. I'm not sure what it is yet, let alone where it's coming from, but it's interacting with our system somehow, like it was intended for us. But I don't understand how that could be. Maybe that's just how the story goes. What? Never mind. Is there a way I can hear it? Or however this is supposed to work? I think the signal is incomplete somehow, but you should be getting a printout of it now. What do you mean it's incomplete? It's almost as if we're only getting a fragment of it. I need the whole thing. This is important. I'm sure it is, but this is all we're getting. Did the man who looks like me get the whole thing? He locked me out of the booth, so I have no way of knowing. But I can tell you that he didn't really seem to understand it. So, what's in the sky? It doesn't make any sense. The stars are just... they're wrong. I thought I'd be able to see something, but it's like I'm looking at a sky that's just... it's not the right sky. But that's impossible. I consider myself a rational man, Doctor. But this isn't a thing you can measure or explain. I've seen impossible things that have taught me just to roll with some punches. It's either that or go insane. I find it disturbing that you sound like you're speaking from ample experience. Де? А, бачу. A printout of a signal. It too is a weapon created by the champion of light. In its words, stirs a new reality. But it is incomplete. And yet, it provides a roadmap for the man to follow. A course that will lead him to a place where he may confront his enemy